Доброго ранку, 8.30. В ефірі каналу «Поділля Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. За допомогою СМС-повідомлення хмельничани зможуть передати показники лічильника заводу. Про це розповіла прес-секретар міського комунального підприємства Анна Помаранська. Деталі можна дізнатися на сайті міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» у розділі «Передати покази СМС-повідомленням». У нас діє послуга, за допомогою якого ви можете відправити свої покази лічильників за допомогою СМС-повідомлення. Для цього потрібно відправити СМС на номер 098-187-2230 з текстом, де ви вказуєте особовий рахунок, зірочку, також показники лічильників холодної води і гарячої води через зірочку. Із 9 години ранку до 17 сьогодні не буде води на двох вулицях Хмельницького. Водопостачання призупинено у житлових будинках на вулиці Соборній від дитячого світу до автовокзалу номер 3 та на вулиці Вайсера від Кам'янецької до Соборної. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Анна Помаранська. Водопостачання призупинили через виконання планових ремонтних робіт із заміни запірної арматури на вулиці Вайсера. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на вулиці Львівське шосе в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світло вимкнуть з 9 до 17 години. Харківська художниця розробила логотип для Хмельницької комунальної установи «Молодіжний центр». Про це говорить його директор Владислав Гребенюк. За його словами, дизайнери з Києва, Львова та Харкова – протягом 2 місяців працювали над створенням логотипу. Конкурсна комісія обирала роботи з-поміж 30 варіантів через онлайн-опитування. Нагадаю, у 2016 році за рішенням міської ради створено комунальну установу «Молодіжний центр». Вона знаходитиметься на вулиці Кам'янецька, 63. Наприкінці 2018 року там розпочався ремонт. За словами Владислава Гребенюка, центр створений для підтримки і розвитку молодіжних проєктів та ініціатив. Відкриття центру планують у квітні цього року. Сьогодні о 10 годині ранку в Хмельницькому стартує відкритий регіональний турнір з кульової стрільби пам'яті героїв Крут. За словами голови обласної федерації кульової стрільби Петра Бардецького, це перші змагання для початківців. Взяти участь у турнірі можна без попередньої реєстрації. Це будуть змагання проводитись для початківців, так би мовити. Учні, які займаються в кружках, в гуртках, в школах. Стрільба з пневматичної гвинтівки, сидячи на ліпці на стіл. Будуть приймати участь спортсмени, які вже поліки регулярно займаються в спортивних школах. Стрільба по рухомій мішені. 20 пострілів повільний біг, коли на постріл дається 5 секунд, та 20 пострілів швидкого бігу, коли дається на постріл 2,5 секунди. Стрільба з пневматичної гвинтівки з точним прицілом. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить ранкова програма, а ми з вами зустрінемося о 13.30. І нагадую, що всі наші випуски новин ви можете побачити в мережі YouTube, а всі наші сюжети – на нашій сторінці у Facebook, на нашому сайті та у соцмережі YouTube. До побачення!